Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. І мій співрозмовник сьогодні – командир роти артилерійської аеророзвитки «Ахілес» Юрій Федоренко. Юрію, я рада вітати вас у нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава. Юрію, перед тим, як будемо обговорювати ситуацію на тому напрямку, де ви наразі перебуваєте, хочу запитати вашу думку щодо атаки дронів, яка відбулася на Московську область цієї ночі. Влада Російської Федерації підтвердила, що військова частина була ціллю безпілотників, у Шойгу звинуватили Україну у теракті. Скажіть, будь ласка, от про який теракт вони говорять? Адже військові об'єкти, скажімо так, це ж законні цілі. І, в принципі, як би ви оцінили ось ці атаки безпілотників, які останнім часом часто відбуваються на Московську область, скажімо так? Сили оборони не застосовують будь-яких вогневих засобів, а також безпілотних літальних апаратів ударної події по території Російської Федерації. Ми воюємо виключно в себе на землі і застосовуємо весь свій вогневий потенціал на тимчасово окуповані території з єдиною ціллю – деокупувати наші території. За останні рік і три місяці війни сили оборони показали суттєві результати по деокупації наших територій, як Харківська, так і Херсонська операція. Противнику не вдалося на жодному звідку отримати суттєву тактичну перевагу. Відповідно, сили оборони навіть на найпріоритетніших напрямках для противника та найслабніших витримали навалу. І останні два місяці ми можемо подивитися лінію зіткнення в динаміці. Силам оборони вдалося суттєво просунутися вперед, навіть на тих напрямках, які для противника продовжують бути пріоритетними, до прикладу, Бахмутський. Саме тому варто зауважити, що ситуація в Російській Федерації потихеньку починає також гойдатися. І варто зауважити, що сили супротиву, які намагалися звільнити Білгородську область від диктатора Путіна, а також інші осередки тих рухів, які проти диктатури, що є зараз в Російській Федерації, починають кріпнути і починають діяти з середини держави, з середини Російської Федерації. Також варто зауважити іншим народам та державам, які протягом довгих років пригнічувалися Російською Федерацією, в яких анексувалися, окупувалися частини території. Зараз настав саме той час, коли всім потрібно оцінити свої сили, засоби, можливості і рішуче стати в протистоянні Російської Федерації. Якщо інші країни піднімуться в боротьбі за національну ідентичність, за свої території, то, відповідно, і Україні буде легше здолати Російську Федерацію. Саме навколо того і базуються ті зараз вибухи, які відбуваються в Російській Федерації, тому що, як виявилось, Росія і її диктаторська машина, військова машина, неспроможна побороти ті осередки, які вже зараз виникають всередині Російської Федерації. Відповідно, це вся фікція щодо Другої армії в світі. Юрію, на тому напрямку, де ви перебуваєте, це Сватівсько-Куп'янський, правильно, напрямок. Розкажіть, будь ласка, як би ви окреслили ситуацію на сьогоднішній день, що там відбувається? Останні 2,5-3 тижні противник підтягнув резерви, підтягнув так званих штурмовиків, які називають себе «Шторм-Зет». Хто це такі? Це особи, які перебували або під слідством на території Російської Федерації, або ув'язнені, переважно за важкими статтями. Відповідно, їх вербують до лав приватної військової компанії, не ПВК «Вагнер», прошу зауважити. Ця компанія підпорядковується Збройним силам Російської Федерації. І основне їхнє завдання – це пройти максимально близько до бойових порядків сил оборони. Поясню на прикладі, як це відбувається на полі бою. Є відтинки фронту, де сіра зона займає від 3 до 4 кілометрів. Між крайніми позиціями нашими і противника ось сіра зона 4 км. Коли сили оборони йдуть в наступ, тобто ми, як ми діємо? Ми застосовуємо інженерну техніку, застосовуємо іншу техніку, яку залишу поза скобками. Також інженерні групи, які роблять розмінування в мінних загородженнях. Під час цих дій прикриває артилерія, наші сили оборони, авіація. І потім за рахунок, в тому числі, і техніки легкоброньованої та важкоброньованої, які надають нам наші міжнародні партнери, сили оборони максимально приближаються до позиції противника, вибивають їх і займають певний плацдарм. Тобто
ці заходи вони потребують певних зусиль, чіткого планування, злагодженої роботи і техніки. Тому що пріоритетно важливо, що є для сил оборони, це люди, це наші військові. Російська Федерація ту ж саму задачу виконує зовсім по-іншому. Вони набирають представників Шторм Зет, варто сказати, на яких умовах. 200 тисяч рублів їм обіцяють в місяць, це з полоненими спілкувалися. Піврічний контракт і повну амністію в разі того, якщо вони цей піврічний контракт відслужать в війні проти України. Так ось, Російська Федерація робить дещо по-іншому. Щоб скоротити оцю сиру зону, вони просто запускають. Спочатку це були представники ПВК «Вагнер», і ми бачили, що це давало певні тактичні успіхи на Бахмутському напрямку півроку тому. Зараз, коли ПВК «Вагнер» закінчився, і в міру там всередині чвар, який між нею відбувається, його зараз не комплектують. Відповідно, цей досвід починають застосовувати в загонах «Шторм Зет». І точно так само, основне їхнє завдання – пройти з собою розмінувати, живою силою розмінувати, наблизитись до наших позицій, закопатися, і вже потім звідти підтягують більш підготовлений особовий склад, який і намагається вибивати сили оборони з займаних позицій. На короткому відтинку до кілометра противник за два дні може втратити більше 100-150 представників «Шторм Зет». Їх не забирають поранених з полі бою, і цього ресурсу поки що в Російській Федерації вистачить. Юрій, ви говорите про те, що підтягують свої сили окупанти. Мається на увазі, от при цих боях, з якої лінії оборони? Першої, ну, з другої чи з третьої? От вони це виводять? Відбувається дещо по-іншому. Це притаманно всій лінії фронту. Оскільки сили оборони зараз на деяких відтинках впроваджують достатньо активні наступальні дії, яка задача в противника? Задача в противника – відтягнути резерви з тих напрямків, де сили оборони зараз активно штурмують. Відповідно, для цього противник починає щупати всю лінію оборони з єдиною ціллю – визначити місця, які потенційно в нашій обороні можуть бути нестійкими. І в разі виявлення таких місць противник туди починає перекидати свої резерви, загально військові можуть бути, ну це по-різному може розвиватись, але в будь-якому випадку він тримає певний резерв для того, щоб в разі успіху прориву тої чи іншої лінії фронту забезпечити резерв як живої сили, так і техніки, броньованої техніки і артилерійських засобів. Якщо казати про Куп'янсько-Сватівський напрямок, противник дійсно останні 2,5 тижні активно намагається штурмувати, шукаючи ці слабкі місця. Але успіху немає. Силам оборони вдалося відбити атаку противника і на деяких коротких відтинках покращити своє положення. На деякому відтинку навіть 300 метрів вдалося просунутися вперед, зайняти вигідну для нас позицію – це висота. Саме тому оборона продовжується. Але тут я також хотів би сказати, щоб наші глядачі розуміли, коли ми кажемо, от ситуація контрольована, ситуація стабільна, силам оборони вдалося відбити навалом. Це титанічна робота сил оборони, цілодобова, де хлопці та дівчата зовсім себе не шкодують і працюють самовіддано і наполегливо. І ту роботу, яку впроваджують наші артилеристи, коли у нас 2 вогневих засоби, противника 10 гармат, так? І ми можемо забезпечити ефективну контрбатарейну боротьбу і навіть певний паритет. Коли наші засоби БПЛА показують достатньо потужні результати, за два дні ми можемо вразити близько 15 одиниць броньованої техніки противника. І навіть вдалося один протиповітряний засіб, такий як ТОР. Собівартість, поясню зараз, математики. Коптер вартує 500 доларів плюс-мінус, а ТОР вартує від 16 мільйонів доларів. Тому що важливо? Важливо те, що сили оборони впроваджують титанічну роботу. І тільки це дає результат за повної підтримки української нації, в тому числі і донатами. Юрію, ви говорите про те, що ворог активізувався останнім часом на Куп'янському і на Лиманському напрямку, так, ви про це повідомляли і в Генеральному штабі. Скажіть, будь ласка, а ключовою ціллю, от що для окупантів лишається? Це вони хочуть таким чином відволікти нашу увагу від півдня? Чи вони таким чином хочуть все ж таки вийти на кордони, так, от Донецько-Луганської області? Яка ціль? Ми проговорювали це питання на початку розмови, що коли сили оборони мають успіх на певних напрямках, вже мають успіх, дуже для противника важливо не дати, позбавити, вірніше, сили оборони можливості залучати додаткові сили до того відтинку фронту, де у нас є успіх. А як це зробити? Це робити можна лише, коли вони починають штурмувати на інших напрямках. Тому що ми тоді змушені тримати більшу кількість особового складу для відбиття цих атак. Ну, плюс-мінус зрозуміло. Плюс додатково противник не полишає надій повернути під свій контроль міста Куп'янськ, але я думаю, що
цього противнику не вдасться зробити в новітній історії більше нікого. Які в цілому Харківську область? Абсолютно правильно. Російська Федерація показала все, що вона могла. І що стосується харків'ян, насправді, особисто для мене, я до війни два рази був в Харкові, проїздом. Зараз це центр життя, тому що переважно ми там воюємо десь на цьому напрямку періодично. Нас там то на Бахмуті ми були 3 місяці, але все одно центр життя зав'язаний на Харків. Неймовірні люди в Харкові живуть. Настільки відкриті, конкретні, порядні, і що саме цікаве і основне для мене, справжні патріоти, які люблять Україну, вільну, незалежну, люблять свою державу і дуже люблять своє місто. Попробуйте сказати, що в Харкові щось не так. Так, я тут дуже добре знаю, бо сама із Харкова. Юрію, скажіть, будь ласка, тобто, як би ви на сьогоднішній день оцінили спроби і намагання росіян перехопити ініціативу? От, чи вдається їм це, чи не вдається? Чи, можливо, вони якихось там днями вдається, знаєте, наступного дня вже ні? Як це відбувається? Звісно, противника в деяких місцях, де він зосередив всі сили засоби, можуть бути певні тактичні успіхи. Але вони недовго тривалі. По більшій частині, якщо противнику вдалося забрати ту чи іншу позицію, сили оборони потім її відбувають. Так інколи буває, що от позицію противник утюжує, до прикладу, 24 години, туди стріляє все, що може стріляти. Коли просто знищується позиція, її немає. Потім під покровом ночі противник заводить якийсь несуттєвий резерв і умовно займає нашу позицію. Але сили оборони це все достатньо чітко відслідковують і вживають певних контрзаходів для того, щоб заманити противника і знищити його як мішку, після чого поновити своє положення, знову забрати ці позиції. Так, дійсно, в деяких містах лінія вона не є стабільною, вона так от коливається. Але в цілому, якщо брати загальну, ініціатива повністю знаходиться на боці сил оборони. От якщо говорити про південь, то в Генеральному штабі говорять про те, що окупанти там здаються в полон і так дуже активно останнім часом. Скажіть, будь ласка, а от на Куп'янському напрямку, можливо, там поруч на Луганщині, вам відомо, от як часто здаються в полон? Інтенсивність бойових дій. Пояснюємо. Коли сили оборони йдуть вперед і противник залишається сам на сам з силами оборони, достатньо часто під нашим натиском вони здаються в полон. Якщо ми кажемо про лінію фронту, яка плюс-мінус стала, так, випадків здачі в полон їх набагато менше. Але тут ключове, не можна сказати, що противник повністю демотивований і ось вони здаються в полон. Ні, це неправда. Вони воюють достатньо наполегливо, вони намагаються вдосконалювати, навчати свій особовий склад, але під ефективними діями сил оборони при просуванні вперед, коли противник опиняється в западні, так, дійсно, вони здаються в полон і здаються в полон в певній кількості. І це добре, тому що у нас формується обмінний фонд, і ми можемо забрати своїх хлопців та дівчат з російських в'язниць. І тут би хотів також зауважити, оскільки в нашому підрозділу був досвід, коли ми взяли в полон вагнерівця за рахунок квадрокоптера, це ціла спецоперація була проведена. От його взяли в полон, відразу надали до медичну допомогу. Потім його подивився лікар, коли доставили вже там в спеціальне місце. І після того, коли готують їх до обміну, ми їх передумовили таких відгодованих, таких свіженьких, тому що вони мають трьохразове харчування, вони мають гарне ставлення, вони мають чистий одяг, їх ніхто не пригнічує, над ними ніхто не знущається. І дивимося, яких ми хлопців забираємо. Худих, подавлених, з слідами знущання, катування. І виникає ось таке от запитання. Вже все зрозуміло, хто такі є росіяни, що таке є Російська Федерація, що таке є російсько-окупаційні війська. Залишилось добавити лише, що кожному кату та кожен, хто вчиняв злочини на території України, обов'язково буде своя кара, своя розправа. Вони просто того ще не усвідомили. Якось так відбувається, що ключові особи і ключові нелюди вже лишились життя. І я впевнений, що ця кара йде до всіх і кожного. Юрій, ви згадали ось про цей випадок, коли взяли вагнерівця за допомогою квадрокоптеру, так, вся Україна бачила це. А я сьогодні зранку знайшла ще 2 відео, де також ваші оператори знищили російську БМП та Урал під час доставки боєприпасів. Як часто взагалі вдається ось таким чином знищувати підкріплення? Тобто, як би ви проаналізували роботу свого підрозділу?
В мене 100% особового складу добровольці. 80% особового складу почали воювати 24.02.2022 в піхотному підрозділі. Через півроку перекваліфікувалися спочатку в аеророзвідники, потім вже в операторів ударних дронів, ударних систем. Це люди, які працюють без вихідних, без відпусток, з єдиною мотивацією – вбити ворога, деокупувати наші території і повернутися до цивільного життя, займатися тим, чим займалися до війни. Відповідно, маючи таку мотивацію, результати особового складу я оцінюю як командир достатньо високі результати. І маю сказати, що за останні 3 дні роботи вдалося вразити 15 одиниць броньованої та легкоброньованої техніки. Все питання лише в обладнанні. Нам потрібні коптери, FPV-коптери в великій кількості. Тоді результат по враженню ворога буде в рази більший. Це єдине, чим ми обмежені зараз. Володимир Зеленський підписав закон, який звільняє від податків імпортні дрони, тепловізори і рації. Можливо, ось це стане масштабним кроком, скажімо так, до того, що у нас буде більше ось цих дронів, які вам необхідні. Це один з важливих кроків на шляху насичення сил оборони безпілотними літальними апаратами. Але маю вам зазначити, що у мене в підрозділі 50% всієї техніки – це техніка, яка куплена українською нацією або закордонними громадянами, які проживають за кордоном і підтримують Україну. 50 на 50 зараз іде. І дуже важливо, щоб ця статистика була 100% фінансування від держави. Я впевнений в тому, що при наполегливій роботі, коли запустяться ключові сфери, які наповнюють бюджет економічний, так, це вдасться, напевно, зробити. Поки що ми розраховуємо як на державу, так і на кожного з вас, хто переглядає це відео, і в цілому на українців, які всім серцем і своєю можливістю підтримують Сили оборони. Так, і ми закликаємо всіх українців підтримувати і надалі Збройні Сили України. Юрія, я все ж таки уточню, якщо дозволите. Скажіть, будь ласка, чи можна тоді говорити так, що дрони у цій війні стали однією із головної зброї? От в обороні і в наступальних діях важливо все, без винятку. Не можна сказати, що це якась така панацея, чи от такий засіб, що от ключовий в війні. Ні. Але це додатковий засіб, який дуже потужно і ефективно, перше, допомагає виявляти ворога, контролювати його. Друге, раціонально витрачати боєприпаси, бо коли ми бачимо, куди стріляємо, то гармата стріляє влучно прямо в ціль. Тим самим економить боєприпаси і руйнування цивільної інфраструктури, яка перебуває на тимчасово окупованій території, в рази менше. Плюс додатково, коли у нас є хірургічні засоби, такі як FPV-дрони камікадзе, нічні бомбери, коли ми можемо залетіти і вдарити секторально противника прямо в те місце, в яке потрібно. Звісно, це в рази підвищує оборонну спроможність і в рази підвищує ефективність, коли ми знаходимося в оборонних або, до прикладу, в наступальних діях. Тому це та складова сил оборони, яка точно стане на сьогоднішній день, є невіднятною і пріоритетно важливою. Але все, що відбувається в силах оборони, от абсолютно, це дуже важливо, тому що цей механізм, як швейцарський годинник, працює лише тоді, коли є повна синхронізація і комплектація як особовим навченим складом, так і технічними та вогневими засобами. Юрію, як часто ворог застосовує авіацію на вашому напрямку, де ви перебуваєте? Періодично. Але тут питання в тому, що раніше він робив це частіше, потім Сили оборони отримали те, що мали отримати, і налаштували роботу так, що противник себе вільно в повітрі не почуває. Активний противник застосовує авіацію в тих відтинках, де або з технічних причин неможливо надійно налаштувати засоби протиповітряної оборони, або є певні прогавини, просто їх не вистачає. Там противник може дозволяти собі активно застосовувати авіацію. До прикладу, як це було на Бахмутському напрямку, противник певний період часу прям дуже інтенсивно це робив. До того часу, доки Сили оборони не знайшли можливості, щоб дещо їх обмежити пересування в повітрі. А чого нам найбільше не вистачає? Це літаки? Літаки – це одна з ключових
частин як оборони, так і наступальних дій. Тому що перші літаки закривають небо від терору Російської Федерації. Друге, літаки дають можливість переваги в повітрі над ворогом. І третє, літаки ефективно прикривають нашу піхоту, я умовно кажу, під час чинення ударно-штурмових дій. Якщо до літаків дати відповідну класифікацію ракет, в тому числі дальнобійного типу дії, ми зможемо обезкровити російські тили. А якщо російські тили в результаті знищення обезкровлені, то і передня лінія буде відчувати певний голод як в боєприпасах, так і в вогневих засобах, так і в техніці. А якщо в противника починаються проблеми з постачанням боєприпасів, техніки та вогневих засобів на передню лінію, відповідно, силам оборони простіше вчиняти ударно-штурмові дії. Тому так, літаки – це один з ключових пріоритетів. Також дуже важливо, щоб нам нарешті почали в необхідній кількості надавати дальнобійні ракети типу GLS-DB. Це дуже важливо, тому що за рахунок дальнобійних ракет, ще раз повторюю, вдається знищувати і обезкровлювати угрупування противника. І оцим моментом, доки вони поповнюють і відновлюють логістику, сили оборони достатньо вміло користуються, коли вдається знищити за рахунок інших засобів ось ці логістичні цепочки та склади. Валерій Залужний говорив про те, що наш наступ іде за планом, і секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що також наш наступ іде за планом, але не варто очікувати, що операція скінчиться за день-два. Скажіть, ви перебуваєте там, ви все бачите на власні очі, як налаштовані наші бійці? Я не можу сказати за всіх, я скажу виключно за себе, але інколи трохи... Ну, виникає така певне нерозуміння в цивільного населення, що в їхньому розумінні контрнаступ – це має бути як блискавка. От в якийсь момент встали всі, так штик раз, і пішли в атаку, і дійшли прямо до кордонів з Російською Федерацією. Ну, так не буває. Контрнаступальні дії в умовах сучасної війни – це складний процес, який реалізується щоденно. І ще раз кажу, на всі події треба дивитися в динаміці, тому що якщо проаналізувати, повторюю, за останні 2 місяці, ви в динаміці побачите, що в силу оборони є суттєві успіхи. І дійсно, контрнаступ рухається за планом. Головнокомандуючу точно видніше, ніж всім іншим. Юрію, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чого нам сьогодні не вистачає для нашої перемоги? Отак запитаю. У нас є всі складові для перемоги, це точно. Потрібен час і посилення підтримки наших міжнародних партнерів. Ось тільки, і в тому числі військової допомоги. Ось тільки ми боремось не тільки за власну незалежність, суверенність, територіальну цінність, за виживання української нації. Ми стоїмо зараз в боротьбі за світовий порядок загальноприйнятий. І перемога України, вона важлива для всього цивілізованого світу. Скажіть, будь ласка, а коли і як може закінчитися війна в Україні? Як ви відчуваєте? Я не думаю, що це може бути найближчим часом. От прям зовсім найближчим, умовно кажучи, завтра. Але ця війна може закінчитися виключно повною деокупацією наших територій в загально визнаних світових межах 1991 року. Тільки так ми зможемо забезпечити довготривалий мир. Будь-які інші сценарії приведуть до того, що Російська Федерація перегрупується, зробить аналіз нападу волками і вдарить з новою силою. І не факт, що на той момент, коли Російська Федерація знову вдарить, вдасться отримати ту підтримку, яку ми маємо станом на сьогоднішній день. Тому для того, щоб наші діти мали майбутнє в нашій державі, ми маємо цю війну виграти на полі бою. Юрій, якщо дозволите, ще одне питання уточнююще. Скажіть, будь ласка, 16 місяців більше вже, так, повномасштабного вторгнення. От ви кажете, що і ми всі бачимо, українці, що міф про другу армію у світі зруйнований. А ось за цей час ворог робить висновки, якісь помилки, я маю на увазі роботу над помилками, скажімо так, і якось це впроваджує на полі бою. Вам стає щодня от складніше чи легше? Скажу вам так, що ворог, при всій моїй нелюбові і ненависті, далеко не дурень. І ворог аналізує, робить помилки, аналіз над помилками, намагається вдосконалюватись, модернізуватись.
Але водночас тим сили оборони теж не стоять на місці. Військо зразка початку повномасштабної війни, зараз це зовсім різне військо, як з точки зору технічної модернізації і забезпечення, так і з точки зору підготовності та навченості особового складу. Це зовсім інший рівень. Саме тому мотиваційно ми набагато попереду Російської Федерації в рівні мотивації. Україна – це нація талановитих людей. Ми точно швидше засвоюємо, сприймаємо інформацію і швидше навчаємось і опановуємо як вогневі засоби, так і техніку, яка нам надходить в рамках міжнародної військової допомоги. І тому шанси на перемогу, я вважаю, що не просто вищі, а перемога – це безапеляційне явище. Основне – усвідомити кожному громадянину України, що перемога має бути на полі бою. Саме перемога, не може бути нічого іншого. Тому що тільки перемога дасть кожному з нас почувати себе в безпеці і дасть можливість державі Україна розвиватися, бути інвестиційно привабливою, безпечною і надійною в майбутньому. І ми вам за це дякуємо, що ви щоденно наближаєте Україну до перемоги. Юрію, я вам дякую за цікаву розмову, дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику Новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також у вас є можливість стати спонсором Фабрики Новин, це можна зробити на нашій YouTube-платформі. І ще раз всім дякую за увагу, все найкраще, до наступних зустрічей. Юрію, чекаю на ще на Фабриці. Дякую вам. Дякую, папа.